Митрополит Андрей Шептицький очолював українську церкву 44 роки. За цей час відбулися дві світові війни та змінилось кілька окупаційних режимів. Саме Андрей Шептицький з 1900 по 1944 рік, 44 роки, був митрополитом Української греко-католицької церкви. Про що це свідчить? Це говорить, що цілих 44 роки Андрей Шептицький очолював греко-католицьку церкву в Західній Україні, перетворивши на рубежі 19-20 століття Українську греко-католицьку церкву у вищий моральний авторитет українського суспільства. Андрей Шептицький був не лише духовним лідером для вірян греко-католиків, а й українським патріотом, великим просвітником та меценатом. Під його егідою в села прийшла освіта. За кошти митрополита в Західній Україні будувались школи та лікарні, а здібні діти продовжували навчання за кордоном. Він зробив дуже багато у вихованні кадрів для священичого служіння. Він брав вчених, здібних студентів і відправляв їх за кордон для поглиблення студій, і потім вони повертались, і ми отримували дуже добрих вихователів і викладачів для семінарійних лав, для семінаристів. Будучи главою церкви, він був фактично і невидимим главою українського народу, якого завжди підтримував, якому завжди допомагав, і він уособлював його. Постать Андрея Шептицького визначна не лише для українців. Коли у 33-му році у Східній Україні лютував голод, митрополит одним із перших відкрито назвав його штучним. Писав про це у Ватикан та закликав світову громадськість не мовчати. А під час Другої світової війни Андрей Шептицький захищав євреїв. І тоді, коли навіть Папа Римський вдавав, що не помічає розмаху Голокосту, наказав переховувати юдеїв у монастирях. Свого часу євреї висували постать Шептицького на праведника миру, але деякі політики вважали, що Андрій Шептицький причетний до діяльності УНУПА, то, мовляв, праведника миру не потрібно дати. Але Андрій Шептицький, коли був розпочатий Голокост в роки Другої світової війни, давав політичний притулок багатьом євреям, яких винищували німці. Андрія Шептицького за українську національну позицію в 1914 році, на початку Першої світової війни, російська влада вислала в монастирську тюрму в місто Суздаль. Андрей Шептицький був дуже освіченим чоловіком, студіював юриспруденцію та став доктором права. А згодом, вже прийнявши чернечий сан, продовжив навчання та здобув наукову ступінь з філософії та теології. А як депутат Галицького сейму і член палати панів австрійського парламенту у Відні, він усіляко обстоював інтереси українців. Він був знатного роду. І йому світила дуже гарна, прекрасна кар'єра. Вчився і в юриспруденції, і в Інсбруку, Австрія, і в Римі, і в інших містах Німеччини і Австрії. Але він вже потім прийшов до того, що він хотів бути ченцем, тобто монахом. І він за благословенням своїх батьків це зробив і далі продовжував свої студії. Звичайно, він володів різними мовами – і англійська, і німецька, і французька, і російська. Звичайно, для радянської системи і митрополит Шептицький, і українська греко-католицька церква, так само, як зараз і для нашого північного сусіда, є, немовби, знаєте, таким бельмом в оці, тому що духовно народ стоїть зараз на українській церкві. Чи це Українська греко-католицька церква, чи це Українська православна церква Київського патріархату, чи інша. Андрей Шептицький робив усе для становлення України як незалежної та суверенної держави. Митрополит навіть був готовий пожертвувати своєю церковною посадою, аби об'єднати усіх українців довкола Київського патріархату в єдності з Римським престолом. Щоправда, так і не знайшов на те достатньої підтримки ні серед інтелігенції, ні серед духовництва.